8 травня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час. Вечір. Добрий». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Дріт під напругою, вбило струмом. Ціна на дрова, скільки коштує деревина. Зруйнована дорога, об'їзну треба об'їжджати. Мистецтво вічне, презентація полотен закарпатських художників в Києві. Ще одна міні-скульптурка – нова родзинка Ужгорода. Упродовж минулої доби в районі проведення операції об'єднаних сил бойові дії тривали по всій лінії розмежування. Одного бойовика знищено. Про це йдеться в зведенні операції об'єднаних сил за 7 травня. Російсько-окупаційні війська продовжують грубо порушувати мінські домовленості. Противник 15 разів застосовував заборонене озброєння. Тільки впродовж минулого дня у Зайцевому зафіксовано 27 розривів гарматних снарядів. Під час бойових дій двох військовослужбовців Збройних сил України поранено. Від початку російської агресії на Донбасі Збройні сили України втратили 3332 людини, з яких бойові втрати – 2394 особи, 938 – небойові. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак. Він також повідомив, що на сьогодні в полоні залишаються 74 бійці української армії. 8 травня Україна відзначає День пам'яті та примирення. Пам'ятний день в річницю капітуляції нацистської Німеччини в Україні встановлений указом президента від 24 березня. Відповідно до нього, метою відзначення є гідне вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску в перемогу антигітлерівської коаліції в Другій світовій війні та висловлення поваги усім борцям проти нацизму. Ну і далі ще одна інформація, яку ми не могли оминути у випуску 8 травня. Колишні українські президенти Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко підтримали ініціативу діючого президента України Петра Порошенка у питанні Української єдиної помісної церкви і написали відповідне звернення до українського народу. Далі пряма мова. Ми вважаємо, що надання автокефалії Константинопольською матір'ю церквою відіграє важливу роль в зміцненні незалежності України, духовної та національної єдності нашого народу, розвитку релігійної свободи в Україні, сприятиме плідному міжконфесійному діалогу в нашій країні. Ми переконані, що єдність українського народу, великою силою зміцнення якого буде автокефальна православна помісна церква, стане непереборною духовною фортецею в боротьбі з російською агресією проти України. Тому ми підтримуємо зусилля президента України Петра Порошенка з цих надзвичайно важливих для України питань та звертаємося до всіх громадян, всіх відповідальних політиків та громадських діячів об'єднатися навколо цієї великої мети і спільно активно працювати для створення автокефальної православної церкви України. При цьому ми наголошуємо, що вся наша діяльність повинна спиратись на Конституцію та закони України, відповідно з якими всі конфесії в Україні мають рівні права і можливості, а держава зобов'язана створювати умови для їх найповнішого використання. Зі свого боку, ми використаємо весь наш досвід, щоб допомогти створити в Україні помісну православну церкву. Закликаємо всі органи державної влади, місцевого самоврядування, інститути громадянського суспільства зробити все необхідне для прийняття рішення про надання автокефалії Православній Церкві України. Поза сумнівом, це стане довгоочікуваною, справді історичною подією для всього українського суспільства. Наші зусилля достойно оцінить український народ. Своє слово скаже і українська історія. Віримо, що наші прагнення і наполеглива робота переможуть. З повагою, три президента України: Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко. Нагадаємо, 17 квітня президент України Петро Порошенко зібрав лідерів парламентських фракцій і заявив, що звернеться до Вселенського патріарха Варфоломія з проханням проголосити автономію Української помісної автокефальної церкви. 19 квітня Верховна Рада України проголосувала за постанову щодо звернення президента до Всеукраїнського патріарха Варфоломія про надання Томосу про автокефалію Православної церкви України. 22 квітня Порошенко заявив, що Вселенський патріарх розпочав процедури, необхідні для надання автокефалії Українській православній церкві.
Торік 82% районних бюджетів залишалися дотаційними, про це повідомляє Рахункова палата України. За результатами аналізу аудиторами встановлено, що найменш фінансово забезпеченими як до реформи міжбюджетних відносин, так і після неї залишилися районні бюджети. У Рахунковій палаті зауважили, що система горизонтального вирівнювання в нинішньому вигляді не стимулює до розширення податкової бази місцевих бюджетів. У зв'язку з цим аудитори відомства рекомендують Міністерству фінансів виправити формульну помилку у механізмі вирівнювання та ініціювати перед Кабміном та Верховною Радою внесення відповідних змін до законодавства. В Ужгороді врешті відбулися перемовини між головою ОДА Геннадієм Москалем та ініціативною групою «Перспективний хол» Львівської ОТГ. Спочатку засідали за закритими дверима, та згодом до зустрічі приєдналися і журналісти, тож які перспективи об'єднання – дивіться далі. Неодноразові протести, перекриття дороги, численні офіційні звернення і врешті за півтора року представники «Перспективної Холмівської ОТГ» зустрілися з Геннадієм Москалем. Ваш юрист каже, що я маю діяти до вимог законів і Конституції України. Геннадій Радович, ви нам відписали, що послухайте. Ви нам відписали, що до нас швидка не доїжджає, до нас пожежна не доїжджає. Бо вибачте, якщо вона доїжджає в Стрейху в Яру, як вона не доїде в Сторожницю, коли уминає швидка? Ви кажете, що говоримо... закони всі підписуються хороші. Це теж хороший закон. Голова ОДА каже, нічого проти об'єднання Холмівської ОТГ немає, однак просить жителів зачекати деякий час або ж звертатися до суду. Ви подали, але перед тим підписали декільком громадах. Це вже двоїстика сама по собі. Докажіть в суді, що є прецедент, там я підписав, а тут не підписав. Вас, що просто як президент міг підписати закон, який суперечить Конституції України? Ви, в принципі, бачите утворення даної громади? Бачу. Бачу при усуненні одного закону і одної строчки, я головам спеціально показав. Представники ініціативної групи, в свою чергу, оголосили свою точку зору на об'єднання з Ужгородом. Кажуть, громада проти і наперекір суспільної думки йти не будуть. Тим часом запевняють, закон не порушують, адже ключове словосполучення у частині децентралізації – добровільне об'єднання. А від голови просять допомоги. У самі важкі моменти України, коли була війна, ви очолили Луганську адміністрацію і так далі, під пулями стояли, сиділи в кабінеті і керували областю і так далі. Та поможіть нам сьогодні. Це Закарпаття, це ваша друга батьківщина. Ви тут були і начальником міліції, і два рази губернатором, і всі вас люди і ще більше будуть поважати. Допоможіть нам. Просили озвучити причини непідписання. Голова ОДА, в свою чергу, пояснив, документи про об'єднання не підпише, поки не буде поправок у Конституції. В якій саме частині – не озвучив. Каже, про це знають голови сіл. І наразі не хоче нагнітати, однак це питання вирішує вже в уряді. Де законодавець раніше, в 90-х роках, допустився одної помилки. Сьогодні це треба його виправити. Давайте візьмемо паузу. Я ще раз поїду в Київ. Хай вони знімуть, не то, що я боюся відповідальності, я боюся, чесно вам, я головам сільських рад сказав, чого я боюся. Тим часом, запевняє, ближче до кінця травня зустрінеться з представниками ОТГ ще раз і повідомить про результати перемовин. Наразі ж пропонує не гарячкувати, а організувати спільний фестиваль. Зі слів Геннадія Москаля, наразі процес об'єднання на Закарпатті повністю припинили. Я так розумію, наразі взагалі процес цей об'єднання припиниться в області? Припинився повністю, поки не убереться. Є один запобіжник, який може колись, може не спрацювати, а може... Працювати в цей рік, на другий, третій рік є, треба 7 раз відміряти, а потім раз відрізати. Перемовини тривали більше 2 годин, не обійшлось без суперечок, які час від часу закінчувалися жартами. Вирішили зустрітися ще раз. Голови сіл кажуть, аби перестрахуватися, планують оформити відповідний позов до суду. Півтора року ми ходимо, на нас навіть ніхто уваги не хотів звертати. Ну, думаю, сьогоднішня зустріч, вона, можливо, дасть якісь зрушення з цієї мертвої точки. Будемо старатися йти в правовому полі, і юристи наші готують позов до суду. У Мукачівській міській раді засідали члени виконавчого комітету. Одне з питань порядку денного – підняття цін у місті на ритуальні послуги. Піднялися тарифи, піднялися
зарплати і економічно необґрунтовано були тарифи. З економічною доцільністю їх запропоновано до вашого розгляду. Прошу підтримати. На засіданні було затверджено новий склад архітектурно-містобудівної ради. Також на засіданні планували передати автомобіль на баланс ММКП «Мукачів-Водоканал». Про передачу автомобіля є недоцільним, оскільки в подальшому на ньому може бути накладена решта. Тому на звернення українського господарства вони просять нас передати їм автомобіль для забезпечення належної діяльності «Мукачів-Водоканалу». Просимо підтримати. Також говорили про встановлення опіки над дитиною, надання дозволу на зміну прізвища, погодження скасування паспортів, відкритих майданчиків та інше. Смерть від струму. На Виноградівщині чоловіка вбило струмом, коли він косив траву. Виною всьому – обірваний дріт лінії електропередач. Також постраждали ще троє людей. З деталями Євгеній Пасічник. Трагічний випадок цими днями стався в Виноградівському районі. Зранку 50-річний чоловік пішов у поле працювати із газонокосаркою. Але, на жаль, звідти вже не повернувся. Його вбило струмом. Причиною став обірваний провід від високовольтної енергомережі. Знайомі загиблого кажуть, в селі вже давно існує проблема із опорами. Їх давно вже не обстежували та не замінювали. Косілька так на землі робить, а він лежить. Ну, я туди побіг. Я хотів його, я подумав, що йому щось погано, а от щось таке. Я його взяв за руку, і мені так вже вдарило, так узада, і теж вдарив в ту голову, та й плечі, груди вдарив. Крім пана Миколи, який вирушив рятувати загиблого, від ураження струмом постраждала його донька та сусідка. Пам'ятаю я дуже мало. Взагалі, можна сказати, взагалі не пам'ятаю нічого до того моменту, коли я вже очунялася тут у себе в кімнаті. Ні що робила зранку, ні як там було. Мені люди розказували, що я лежала коло Богдана і очима щось там і дивилася, і не дивилася, що... Ну, десь півгодини мене приводили до тями там. Односельчани стверджують, загиблий телефонував напередодні трагедії і повідомляв про несправність. Проте приїхали вони вже після трагедії. Електрика прийшла вже через годину після того, як ми вже всі полягали, як вже чоловіка вбили. І тільки через годину після того відключили світло. Після ураження струмом жінки скаржаться на нестерпну біль в ногах, а в чоловіка на спині залишилися опіки. Також у всіх є проблеми із пам'яттю. Бігли спасати Колю, бо він побіг спасати Богдана. Та й ми тоді побігли за ним теж, та й нас теж там. Не знаю, той щось на голові, в мене ногу, мені той попочнило, та й потім не пам'ятаю. Люди кажуть, після цього випадку неохоче повертаються на свої городи. Побоюються, аби такий випадок не трапився знову. У селі загиблого знали та поважали. Він був депутатом сільської ради. Прощалися із ним всім селом. У п'ятницю, 4-го числа, на тіті дзвонить мені покійний Богдан Васильович і каже, що так і так. Степанович, тут я йшов там косити в себе на город. Каже, значить, злетів ізолятор із опори. І один провод, в принципі, ну не на землі, ну десь порядка метр 20 від землі. В 9:50 представники РЕМА були у мене в кабінеті. Значить, я дзвоню Богдану Васильовичу один раз, другий раз, третій відповіді не поступає. Думаю, просто щоб пояснити, щоб зустріти. Я йому дзвонив, щоб він зустрів представників РЕМА і вже на місці показав. Дзвонить мені, ну десь хвилин через 10-15 вони виїхали від цього, вони дзвонять, що тут біда, тут летальний сход. Цю ситуацію прокоментували і в Закарпаття Обленерго. Кажуть, вони проводять внутрішнє розслідування. Наші попередні висновки, в даній місцевості працювала сільськогосподарська техніка, яка могла зробити наїзд на електричну опору. Із-за цього і виник провис проводу. А всі крапки над «і» розкладуть правоохоронні органи. В даному місці дерев'яна опора була встановлена в зв'язку із технологічною можливістю їхньої встановлення, не більше, не менше. А по області багато дерев'яних опор, да, ми їх міняємо планово,
як встигаємо і міняємо. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження. На лінії 102 надійшло повідомлення від мешканця села Широке Виноградівського району. Цей чоловік повідомив, що він виявив тіло свого сусіда. Поліція за даним фактом відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті 115. Це є як умисне вбивство, але там позначка нещасний випадок. Тобто на даний момент наші працівники встановлюють всі обставини цієї трагедії. Чи знайдуть у поліції, кого притягнути до відповідальності або ж залишать кваліфікацію як нещасний випадок, покаже час. Вбиті горем родичі загиблого сподіваються на справедливе розслідування. На Закарпатті знову затримали місцевого жителя, який пропонував хабар правоохоронцю. Спільною міжвідомчою групою зафіксовано факт надання військовослужбовцю відділу прикордонної служби САЛО Качопського загону неправомірної вигоди у розмірі $400 США за сприяння незаконному переміщенню тютюнових виробів через державний кордон. Прикордонник від неправомірних коштів відмовився та заздалегідь повідомив про спробу підкупу керівництва. На Тячівщині затримали водія, що намагався за хабар повернути своє посвідчення після порушення. Слідче управління Головного управління Нацполіції викрило жителя Тячівського району на спробі підкупу правоохоронця. Чоловік, на якого група реагування патрульної поліції склала адмінпротокол, прийшов до Тячівського відділку поліції та спробував надати неправомірну вигоду працівнику поліції за ненаправлення матеріалів до суду, а також повернення йому посвідчення водія. Чоловіка викрили прямо на місці злочину. Мешканцю Тячівщини повідомили про підозру, вчинені ним кримінального правопорушення. Скільки коштують дрова? В соцмережі Facebook один з депутатів Рахівської районної ради оприлюднив інформацію, нібито Великобачківський лісгосп поставляє дрова населенню по 1000 гривень за кубометр. Однак цю інформацію в держпідприємстві спростували і назвали зовсім інші цифри. Ірина Ковальчук знає більше. 1000 гривень за кубометр дров. По такій ціні Великобичківський лісгосп продає деревину жителям села Біла Церква та Середнє Водяне, що на Рахівщині. Принаймні, таку інформацію оприлюднив один із депутатів райради Микола Кокішмельник на своїй сторінці у Фейсбук. Аби перевірити інформацію, на шляху до Великого Бичкова зупинилися у центрі села Біла Церква і опитали тамтешніх. 5000 стоїть. Яка машина загружена? Около 10 метрів. Ми виписуємо теж пенсіонери в поляні, там виписують пакетанці і все. Великий Бичківський. 2800 платиш за дровами і шофер скільки просить? 3 чи 4 то. Ну, із 7 кубів виходить 10 метрів дрова. Аби розставити всі крапки над «і», з'ясували ціни на дрова для населення у Великобичківському лісгоспі. Ми населенню продаємо твердолистяні дрова, оця перша грапа, за 414 гривень, а хвойні продаємо за 318 гривень. Дрова населення пільгові, бо на нас часто люди прийдуть, грошей немає, кошельок той, ти поклав, то все мої всі гроші. І ми ще придумали ціну – 288 гривень. А яка в нас собівартість? Виходить, 279 гривень ми дотуємо населення у реалізації паливних дров. Зараз у засобах масової інформації можна інформації начитатися й будь-якої, але чи вона є правдива, це вже треба підтвердити. Для довідки, у 2017 році лісництво реалізувало для населення 32,5 тисячі кубометрів дров, а цього року вже 11 тисяч. Задовільнити повністю потребу у деревині дворогосподарств 13 населених пунктів Рахівщини від Солотвина до Рахова, які обслуговує лісгосп, підприємство не в змозі. Якщо порахувати на кожне дворогосподарство хоча б по 7 метрів кубічних дров, то це буде 30% із усієї заготівлі, яке заготовляє наше підприємство. Ми не можемо і не у змозі постачати цим всім людям паливні дрова, і ми це говоримо відкрито, тому що ми не маємо такого ресурсу для заготівлі. Одна з причин імовірних махінацій з паливними дровами – відсутність у машин у лісгоспі для їх транспортування до дворогосподарств. Ми не маємо власної техніки, щоб продавати їх прямо у двори населення, ми продаємо їх з верхнього складу. Так все стало, що ті люди, які у нас виписують дерева, вони підшукують собі транспорт, щоб ті дрова перевезти до себе додому.
Скільки той транспорт коштує, як то коштує, ми вникаємо в то, стараємося то регулювати, але ми не можемо в повному обсязі тим контролювати. А чи та людина ті дрова собі спалить, чи комусь перепродасть, оце вже мені невідомо. І як в принципі з такої кількості 32 тисячі гривні я й не в змозі їх проконтролювати, і так само наші працівники на підприємстві. Тому працівники Великобічківського лісгоспу просять жителів купувати дрова офіційно, тобто безпосередньо зі складів підприємства. У інших випадках відповідальність за ціну, яку люди платять водіям за лісопродукцію та їх доставку, лісівники не несуть. На Закарпатті сполохані контрабандисти втекли від прикордонників, покинувши на березі тиси 6 пакунків цигарок. Під час моніторингу військовослужбовці відділку Великий Бичків помітили групу невідомих осіб з пакунками, що рухались у бік річки Тиса, по якій проходить кордон з Румунією. Під час переслідування правопорушників прикордонники здійснили кілька пострілів вгору. Контрабандисти не зупинились і, покинувши свої ноші, втекли. На місцевості прикордонники виявили 6 пакунків з 3 тисячами пачок цигарок без акцизних марок. Вартість землі в Україні може зрости втричі після скасування мораторію. У випадку зняття мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення, Світовий банк готовий надавати більше фінансової допомоги Україні. А ціни на землю зростуть. Про це заявила в інтерв'ю Bloomberg Сату Какхонен, директор Світового банку у справах України, Білорусі та Молдови. Світовий банк прогнозує, що ціни на продаж землі зростуть до 3,5 тисяч доларів за гектар у порівнянні з 1,5 тисячами доларів, які діють нині. Бізнес готовий платити більше за визначеність і можливість уникнути інвестиційних ризиків. Технічна робота зі зняття мораторію в Україні фактично завершена, зазначила Какхонен, і наголосила, що це призведе до збільшення фінансової допомоги Україні. Також у публікації Bloomberg йдеться про те, що українські землевласники отримують найнижчу ціну за оренду землі в Європі, при тому, що якість українських ґрунтів – одна з найвищих у світі. Замість якісного асфальту – ями та колії. На вулиці Прячівській об'їзній всього кілька років тому оновили асфальтне покриття. Однак через велике навантаження на неї великогабаритних авто та під впливом сонця дорога перетворилась на пластилін. Водії переконані, ремонтні роботи виконували з порушенням технологій. Тему продовжить Ірина Грабко. Вулиця Прячівська об'їзна у Мукачеві абсолютно відповідає своїй назві, адже тут і справді потрібно об'їжджати величезні ями. Одна вулиця і настільки різна якість асфальтного покриття. Вулиця Прячівська вражає своїм контрастом. Позаду мене початок вулиці Прячівській, на якій буквально нещодавно зробили свіжесенький ремонт. Ну, а це Прячівська об'їзна, на якій ремонт робили приблизно 5 років тому назад. Стан дороги на сьогоднішній день насправді вражає. Пан Микола, водій з 35-річним стажем, легко може відрізнити якісний ремонт дороги від неякісного. Недотримання технологій та бажання зекономити на матеріалах перетворюють таку дорогу через руки на бездоріжжя. Це ремонт робився років 5-6 назад, який мав би видержувати технології і служити привидишки. Технології мав би служити років 10, 15, 20. Ну, тут нічого абсолютно не видержувалось при будівництві, ні якість матеріалів, ні будівельні норми. Через то дорога доведена до такого стану. Суцільні колії, ями – таке відчуття, ніби асфальт просто розлізся по дорозі, як пластилін. Деякі автомобілі змушені такою дорогою їздити кожного дня. Тому не дивно, що водії жаліються, хто на постійні поломки автомобілів, хто на безпеку. Кожен день, по 2-3 рази. І машина дуже ламається. А що ламається? Ресори, стойки, колеса. Стан доріг, ну, яких взагалі немає. Ну, бачите самі, яма на ямі. Ну, нічого не робиться, розчіші десь осідають. Часто ремонтується, більше витрати на машину, та й все. То, що можна відкласти, відпочити десь з сім'єю, потрібно на машину викидувати. Паршиво стан дороги. Дуже, не дуже некрасиво, дуже от держави, то дуже, як, навіть не знав, як це висловити культурно, що то неприємно для душі, для всього. Деякі ділянки дороги на цій вулиці проїхати зі швидкістю більше 20 кілометрів за годину не вдасться. Некомфортно тут і водіям фур, хоча саме для таких машин і побудована ця дорога. Вона мала б витримувати вагу вантажівок, та з кожним роком ями стають усе більші. Сьогодні
сьогодні, окрім мікрофона, камери та оператора, в мене є от така от лінійка. Буде вимірювати глибину ями на вулиці Пряшівська об'їзна. Обираємо будь-яку яму, вона знаходиться, до речі, посеред дороги, поміряємо. Ну, що я вам можу сказати? Глибина ями приблизно 15 сантиметрів, можливо, навіть і більше. До слова, ця дорога обласного значення. Тут постійний потік машин. Тому єдине рішення для цієї ділянки дороги – це якісне асфальтне покриття. Інакше і цю об'їзну, і надалі доведеться об'їжджати. Про боротьбу з тіньовою зайнятістю, переваги офіційного працевлаштування та відповідальність роботодавців за порушення трудових правовідносин. Такі теми обговорювали в Ужгороді. На брифінгу з керівниками управлінь побували і мої колеги, тож далі більше. Зарплата в конвертах – зло для держави, однак зло дуже поширене. Питання легалізації заробітної плати тіньової праці населення на сьогодні в Закарпатській області надзвичайно актуальне. Тільки протягом березня-квітня, відколи зняли мораторій на перевірки органам Держпраці, представникам управління краю виявлено 21 особу, що нелегально працевлаштована. Складено скеровано на розгляд до суду 6 адміністративних протоколів з ознаками частини 3 статті 41 Кодексу України про адмінправопорушення, де також штрафна санкція досить суттєва від 8,5 до 17 тисяч гривень. А за частиною 2 абзацу 2 статті 265 Кодексу законів про працю України накладено штраф на загальну суму 2 мільйони 420 гривень. Були такі випадки досить цікаві, коли інспектори були з профілактичними відвідуваннями на одному з підприємств. Керівник знав, що служба знає за таке підприємство. Два рази таке відвідування було, але в кінці кінців висновок для себе не зробив, як наслідок 6 неоформлених працівників було зафіксовано на тому підприємстві. Працівники Держпраці наголошують, нарешті відновили можливість приймати рішення про проведення перевірок. І хоч управління не є каральним органом, однак наголошують, за порушення законодавства про працю посилена відповідальність. Кожним разом підняття мінімальної заробітної плати, штрафна санкція відповідно зростає. На сьогодні ми маємо це 111 690 гривень за одного такого неоформленого працівника. У свою чергу в Департаменті соціального захисту населення наголошують, зарплати в конвертах впливають не тільки на формування бюджету міста, держави, а й позбавляють самого працівника соціальних гарантій. Працівник, який працює на роботодавця без належного оформлення трудових документів, в першу чергу не захищений ні по оплаті праці, тому що роботодавець самостійно може визначати, скільки він хоче платити, в якому розмірі, і відповідно не сплачуються податки. Крім того, такий працівник втрачає право і на подальше пенсійне страхування. Насамперед, жителі втрачають гарантії належного пенсійного забезпечення. Зокрема, в майбутньому проблеми не тільки у неофіційно працевлаштованих, а й в тих, хто отримує часткову плату у конвертах. Понад 10 300 отримують заробітну плату. На жаль, менше 3 723 гривень. Що за собою вони тягнуть? Затягнуть за собою, знову ж повторюся, це при виході на пенсію, можна сказати, в мінімальному розмірі, або взагалі, може, в дальніше не було неї права й мати. Якщо взяти по наслідках, ті, які працюють неофіційно, я неодноразово на це зупиняюся і говорю, що за пенсію треба думати з молоду, тому що на старості буде запізно. Варто подбати про своє майбутнє і заробітчанам, які, зареєструвавшися офіційно в країнах-сусідках, згодом мають право на вибір, де отримувати пенсію. Працівники пенсійного фонду закликають жителів подбати про майбутнє. Відслідковувати, чи сплачує за вас податки роботодавець, кожен житель краю може онлайн на сайті пенсійного фонду. А в разі виявлення порушень просять звертатися до контролюючого органу Держпраці. У Закарпатті привезли вакцини від кору, краснухи, поліоміеліту та паротиту. У Закарпатську область надійшло 72 508 доз бельгійської вакцини Пріорикс та 18 тисяч доз французької поліовакцини Імовакс. Повідомляється, що вакцини закуплено централізовано за рахунок держбюджету в рамках відповідних програм. Як повідомив головний лікар Закарпатської обласної клінічної інфекційної лікарні Михайло Поляк, з початку року в області зафіксовано 2081 випадок захворювання на кір. 80% хворих – це діти. Вже розпочали розподіл вакцин по районах, тож до кінця тижня в усіх щеплювальних кабінетах області можна буде отримати захист від небезпечних хвороб. З початку року державні виконавці Міністерства юстиції забезпечили виплату більше 1 мільярда гривень боргів з аліментів.
Про це в ході засідання оперативного штабу повідомив міністр юстиції Павло Петренко. За його словами, державні виконавці активно використовують новий засіб примусу – суспільно-корисні роботи. Наразі співробітники органів ДВС склали майже 14 тисяч відповідних протоколів. Також серед новацій – необхідність для претендентів на керівні посади надавати довідку про відсутність боргу та можливість звільнення з держслужби неплатників, які забули про своїх дітей більше ніж на 12 місяців. У зв'язку з проведенням робіт по переключенню станції Бескіт на новий тунель, рух потягів на перегоні Лавочне Бескіт-Скотарське з 8 ранку 20 травня до 11:30 25 травня буде припинений. На період проведення робіт пасажирські потяги з полученням Ужгород-Лисичанськ-Ужгород, Київ-Ужгород-Київ та Одеса-Ужгород-Одеса слідуватимуть зміненим маршрутом через Львів-Сянки-Ужгород. Поїзд Львів-Ужгород-Львів відправленням зі Львова 19 по 25 травня в ходу не буде. Також відміняється курсування приміських потягів з полученням Львів-Сянки-Львів, а потяг з полученням Мукачево-Сянки-Мукачево слідуватиме до станції Ужгород. Потяги, які відправляються зі Львова до Мукачева та Ужгорода, слідуватимуть до станції Лавочне і зворотно. Ті, що вирушають із Мукачева та Ужгорода до Львова, прослідують до станції Воловець та зворотно. 4 травня у виставковій залі Музею історії міста Києва відкрилася виставка сучасного закарпатського мистецтва «Прощавай слово». Експозиція, організована фундацією «Броуді Арт», презентує творчість 25 художників найзахіднішого регіону України. Проект покликаний не тільки продемонструвати мистецькій спільноті країни творчість нового покоління художників Закарпаття, але й допомогти зрозуміти формат і масштабність культурних перетворень, які тут відбуваються. Живопис, графіка, скульптура, арт-об'єкти, фото, відео, інсталяції. Понад півсотні робіт зайняли цілий третій поверх виставкового центру музею історії Києва. Саме тут відбулося відкриття масштабної експозиції «Прощавай слово». На сьогоднішній день ми є організаторами цієї прекрасної виставки сучасних закарпатських митців. Це для нас велика дуже подія і це такий, знаєте, маленький крок, тому що... По-перше, це перша наша подія від нашої фундації, виставку, яку ми відкриваємо у столиці нашої України, у Києві. Виставку сучасного мистецтва, організовану фундацією «Броуді Арт», столичним поціновувачем мистецтва представили закарпатські художники. Тут роботи 25 митців, які добре відомі та абсолютно нові творчі імена. «Прощавай слово» – ця виставка – це творчий експеримент. Я до творчості відношуся як до певного експерименту. Ця виставка на вищому рівні в світовому контексті. Експозиція «Прощавай слово» – проект, що об'єднав насамперед тих авторів, які схильні у своїх творах ставити складні, серйозні питання. Готові змінюватися, не йти шляхом усталених стандартів. Куратор експозиції Тарас Табака розшифрував і незвичну назву проекту. Оце буйство саме нової закарпатської хвилі, нового закарпатського мистецтва абсолютно відображається в цій виставці. У світі дуже багато слів, дуже багато чого сказано. Варто, напевно, інколи їх не сприймати або пропустити, помовчати, побути наодинці з самим собою. Глядачу із своїми емоціями, художнику кожному із своїм полотном. Чимало відомих митців завітали на вернісаж, аби побачити і відчути цілісний творчий проект, над яким працювали упродовж тривалого часу. Виставка отримала схвальні відгуки серед глядачів та в мистецьких колах столиці. Виставки закарпатського мистецтва в Києві не проходили вже дуже давно. Тим більше виставки сучасного закарпатського мистецтва. Адже ми всі добре знаємо закарпатську школу, за творами її засновників. Виставка дуже цікава, свіжа, несподівана, як для Києва, яка показує нам Закарпаття сьогоднішнього дня. І не тільки сьогоднішнього, а дійсно в цій виставці є перспектива. Повернення до певного аристократизму стосунків, воно не за горами. Ми входимо в реальності в іншу епоху. Словом, можна маніпулювати. От від цього, в першу чергу, хочеться відійти, бути чесними самим собою. Триватиме виставка «Прощавай слово» включно по 22 травня 2018 року. Тож відвідати її в Музеї історії міста Києва, вулиця Богдана Хмельницького, 7, матимуть змогу всі шанувальники сучасного мистецтва.
В Ужгороді з'явилась нова міні-скульптурка. Цього разу в бронзі увіковічнили відомого ужгородця, педагога та натураліста Іштвана Лаудена, який був доктором Ужгородської королівської католицької гімназії. Саме він створив парк поблизу Ужгородської дитячої лікарні, де досі ростуть унікальні та старовинні дерева. Хлопці, аплодисменти! І пожати руки. Дякую. В Ужгороді з'явилась 32-я міні-скульптурка, присвячена вона філологу та любителю природи надто екзотичних рослин Іштвану Лаудену. Він відкрив на Врахівському районі рослину Ельцгольція і вже увійшов у світову історію тільки такою назвою. Незмінним автором-скульптором є Михайло Колодко. Розповідає, вперше до роботи долучилася його дружина, яка виліпила екзотичну рослинку у руках Іштвана Лаудена. Ми думали довго над тим, що чи робити конкретно якусь квітку, чи деревце, саджанець, чи щось загальне. Вирішили, що зробити такий образ загальної екзотичної рослинки, тому що він із своїх дальніх подорожей привозив, не повертався з пустими руками і завжди привозив якусь екзотичну рослину. І мені цікаво було працювати, цікаво зараз дивитися. 130 років тому саме Лаудон створив в Ужгороді унікальний парк, де ще зараз можна побачити найстаріші гінко та магнолію на Закарпатті. Червонокнижні цибулю ведмежу, шафран, білоцвіт – це при тому, що в 30-х, 60-х та 95-97-х роках 80% саду знищили. Зараз його доглядають працівники Ужгородської дитячої лікарні, які і реконструювали його. Ми докладаємо надзвичайних зусиль для того, щоб то зробити. Він, парк був реконструйований, видалені смітні кущі, які там росли, і фактично досаджені ті два дерева, які вигнули, тому що ми інші дерева на території парку досаджувати не маємо права. І дуже велике значення має оця трав'яна, листяна, ця флора, ця прослойка, яка знаходиться в цьому парку. А ще хоч точних даних і нема, вважається, що саме любитель екзотів Іштван Лаудон привіз на Закарпаття японську вишню. Підозра, що саме Лаудон завіз в кінці 19 століття масову кількість сакур. І з того часу почалася історія сакурового міста. На відкритті присутні чимало глядачів, серед яких і влада міста Ужгород та представники Генерального консульства Угорщини та уповноважений уряду Угорщини Іштван Гережа. Сусіди вкотре долучились до ініціативи збереження дендропарку та, зокрема, встановлення мініатюрки. Ми зараз знаходимося перед тим парком, який є надзвичайно унікальною ботанічною культурою. Є частиною загальної культури цього краю. І тому ми підтримали пропозицію керівництва дитячої лікарні впорядкувати цю ділянку, щоб насолоджувалися усі, хто прийде сюди. І вже традиційно локація з черговою міні-скульптуркою входить до списку відвідин туристів. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу та довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі.